Дерево потом дальше на момент дальше. Как раз мышей эти селили, я помню. Оно и горело. Давайте к нам, Сергей. Чуєте? От зараз виміряємо радіаційний фон, він вже пищить, показує перевищення. От місце, де російські військовослужбовці в забрудненій території рили окопи, от, ну, як видно, для людей, от для важкої техніки, для танків або інших важких машин. Дуже багато рили. Дуже багато, багато їх залишків від їжі. Вони тут і жили в цьому лісі. І багато поспалювали. На мішки написано, мішки навіть російські з собою привозили. Русський ПХЛ такий. Бачив, не проміряли? Безполезно, прибор сломався.